5 ранку. Саме в цей час в Запоріжжі закінчується комендантська година та трапляються найстрашніші прильоти. Саме так, у коридорах, ми ховаємось, як тільки чуємо перше влучання ракет С-300. Тут ми з вечора готуємо собі спальні місця та сподіваємось, що цієї ночі буде тихо. Зранку 24 лютого бойова авіація та російські ракети почали обстрілювати аеродроми по всій Україні, а колони ворожої техніки просувалися одразу на півночі, сході та півдні країни. 27 числа окупанти увійшли у Бердянськ. Саме так почалась історія окупації Запорізької області, але не самого Запоріжжя. Станом на сьогодні тимчасово окуповано більше 60% Запорізької області, а сірою зоною між підконтрольними територіями вважається блокпост на шляху до Василівки. Саме через неспроможність взяти обласний центр і підгоряє у окупантів. Ракети прилітали в місто протягом всієї війни, але справжній ракетний терор почався наприкінці вересня, після того, як Путін провів свій псевдореферендум на окупованій території та оголосив, що наші землі, цитую, «вошли в состав Російської Федерації». Навіть цитувати гидко. Вже пройшло більше 40 днів з моменту тих страшних подій, які вразили весь світ та забрали життя десятків запоріжців. Ми навідали найболючіші шрами міста, щоб показати вам, як вони загоюються. – 30 вересня, 7:10 ранку, 16 ракет зенітно-ракетного комплексу С-300 були випущені по Запоріжжю. 4 з них уразили гуманітарну автоколону, яка збиралася саме тут, на виїзді з міста. Це авторинок, на якому кожного дня протягом війни запоріжці збиралися, займали чергу у автоколоні для того, щоб поїхати на тимчасово окуповані території та відвести гуманітарну допомогу або провідати родичів. Того ранку колона так і не рушила. 32 людини загинуло, ще 92 було ушпиталено. Ти з Мелітополя. Як ти опинився у Запоріжжі і як ти опинився 30 вересня тут? С Запорожья мы эвакуировались, и 2 апреля я уже был в Запорожье. С тех пор начал волонтерить, помогать своему городу и близким. В Мелитополь пересылая посылки медикаментов. 30 числа должен был тоже ехать в Мелитополь вместе со своими ребятами-перевозчиками, отвезти кучу посылок и медикаментов. Ну, непосредственно мы были здесь во время теракта. Настрій був дуже гарний, ніхто не волновался, много волонтеров. Выполняли обычную свою работу, которую делают там, практически каждый день, перевозить посылки, медикаменты, то есть все как всегда. Я находился возле 2-й машины нашей. Рядом со мной была бабушка и девушка где-то 20 плюс лет. Я их положил на асфальт и прикрыл собой. Это было после первого прилета, который был где-то в метрах 30 от нашей машины. После того, как я их положил на пол и прикрыл собой, я понимал, что С-300 работает по 4 ракеты и ждал остальных прилетов. Второй где-то был в метрах 100 от меня, 3-го, 4-го не помню. Дальше уже начался кипиш, и мы все уезжали, эвакуировались обратно в Запорожье. На глазах погибло очень много людей. Ранений у меня не было. Посекло немного камнями, и психологически все очень тяжело, очень тяжело. Одного из нашего перевозчика ранило руку очень сильно и разбило машину осколками. Машину мы бросили здесь вместе с посылками. Перевозчика забрали в нашу 2-ю машину и поехали все вместе. В этой ситуации очень много «если бы». Если бы еще минут 15-20 было очень намного больше жертв, было бы сотни, потому что где был 2-й прилет, там как раз формировались 7 колонн по 7 капотов, и за ними еще там по 10 машин. Мои пацаны, мои перевозчики, они привыкли быть первыми. Мы должны были вообще ночевать самыми первыми в этой колонне, и чтобы выстроиться и сразу же поехать. Но в крайний момент они решили переночевать у себя на квартире и забрать меня с утра с моей квартиры, там, где я сейчас проживаю. Мы там попили кофе, приехали сюда, и потому мы были там какие-то 40-е, а не первые. Вот это, наверное, тоже отчасти нас спасло. Были 2 девчонки, которые приехали со Львова, проведать свою мать в Мелитополе. Этих девчонок больше нет. Все, кто выжил здесь, 30 числа,
всем очень крупно повезло. Ви, як група мобільної допомоги, були залучені до психічної, психологічної, мабуть, підтримки людей, які були в цій колонії та які вижили. В якому стані вони перебували? В состоянии шока, стресса. Мы привыкли смотреть фильмы и видеть в фильмах, когда показывают фильм «Катастрофа», люди бегут, кричат. На самом деле это не так. Люди молчат, большая часть, они замыкаются. И вот этот вот испуг, этот стресс, он у них, да, на телесном уровне остается. То есть работа психолога, да, вот в кризисных ситуациях состоит в том, чтобы снять это. Вот снять, дать человеку, особенно в первые часы, дать человеку отреагировать. Вот чтобы он отреагировал, и это не перешло на посттравматический синдром, не перешло в посттравматический синдром. На второй день ко мне подошла семья, мужчина с дочкой и с женой. Они находились в той колонии, которая должна была выезжать, куда прилетела. Тем более они стояли не 1 час там, и они все уже перезнакомились. Вот в чем был вопрос. И когда прилетела, женщина накрыла с собой свою дочь, она на уровне, да, инстинкта услышала что-то, и она упала на свою дочь, а когда поднялись, рядом лежали, то есть семья, женщина и тоже дочь, маленький ребенок, с которыми они вот только разговаривали, только общались. И, естественно, шок, испуг. Кроме того, что за жизнь, она боялась даже, скажем так, как мать, не за свою жизнь, а за жизнь своего ребенка. Вот, и рядом я не ожидала, были люди из Мариуполя, были люди из Орехова, Пологи, Мелитополь. Что они вам говорили? Они хотят все-таки вернуться туда? Ну да, куда бы ты ни ехал, чтобы ни происходило, это твоя земля, это твой дом. И всегда в него хочется вернуться. Я помню мужчину, который просил, бегал, искал пути вернуться туда, потому что он оставил там жену лежачую. Он сюда выехал и должен был вернуться. Как бы соседи пообещали, что они будут за ней присматривать, но все-таки, да, лежачий родной человек, это тяжело, как бы, и ты не знаешь, приедешь ты туда или не приедешь, и что там, да. 6 жовтня о 5 ранку місто здригнулося від потужних вибухів. Вже за 10 хвилин у приватних чатах та у телеграм-каналах з'явилися перші страшні фотографії та повідомлення на кшталт «Божечки, там немає цілого під'їзду». 7 ракет С-300 полетіли одразу у 2 райони міста – у Вознесенівський та Заводський. Цілі будинки було зруйновано на проспекті Соборному та вулиці Сталеварів. 20 людей загинуло, десятки опинилися під завалами. Приліт ракети ми почули. Я у себе вдома, я почула цей вибух. Але я ж не знала, де. Мама, звичайно, після будь-якого події, особливо того початку жовтня, мама дзвонила нам тут же всім. А тут вона не дзвонить. І я сама її набираю, і вона не відповідає. Я думаю, странно, да? І буквально через 2 хвилини я набираю її знову. І вона бере трубку і каже мені: «Лена, я під завалом». І все. І тоді я тут же бігом одяглася і бігом бігла сюди. Через 20 хвилин після вибуху я була тут на місці. Сусіди виходили з під'їзду, а я заходила у під'їзд. У сусідній квартирі палає пожежа. А я знаю, де лежить мама. І ми зайшли у квартиру, ДСНСник зайшов з іншого боку. І тільки коли він вже сказав, що я її бачу і я її чую, тільки тоді нас вивели з під'їзду. Я не уходила, поки вони її не почули.
Ну, ось над Приватбанком це наша зала, праворуч ось це вікно нашої спальні. Ось якраз там вона і спала. Стіна від сусідів упала просто на неї, і чудом вона зупинилася, уперлася у телевізор з тумбочкою. І врятував її тільки мобільний телефон. В суцільному камінні якимось дивом вижив мобільний телефон, і вона мені відповіла. Бо якщо б вона мені не відповідала, вони б взагалі її не шукали, бо вони казали, там не може бути живих. Але я їм дуже вдячна за все, що вони зробили, бо витягли і, слава Богу, живу. Да, і оце вони її винесли одразу до швидкої, і ми поїхали у лікарню. Да. Травми доволі були серйозні. У неї була контузія легені, переломи ребер, переломи тазової кістки. На адреналіні вона казала, я нікуди не поїду. Звісно, поки ми до лікарні доїхали, їй вже стало дуже погано. Зараз вона поки ще не ходить, але лікарі кажуть, що вона буде ходити. Тому я гадаю, що там ангели якийсь накрив її крилом, що і витягли, і ходити буде, і взагалі. Добрий день, мої шановні вчителі. Я дуже рада. І ви раді, що мене бачите, і я рада, що ви всі живі. І я жива, здорова, мене знімають з больничної коїчки. Бачите, мої дівчатки, вся адміністрація тут біля мене прийшла підтримувати мене. Що відбувалося навколо? Люди з сусідніх під'їздів вибігали? Яка була атмосфера? Всі були, не те, що у паніці, але всі були у жахі. Бо зразу ж сказали всім, ви виходите, отут стояли всі наші сусіди. Ми з братом стояли близько, бо ми чекали, поки маму винесуть. Сусіди всі стояли, всі були у розпачі. Ніхто не знав, що далі буде, що нам взагалі робити. А мама першим питанням її виносять, а її перше питання до нас з братом, вона каже, де моя собака? Собака, навіщо тобі собака, слава Богу, що ти жива. А вона каже, ні, йди шукай мою собаку. І чудом просто ми уїхали, і десь близько через 2 години подзвонили сусіди, що повернулася собака. Це вже тут прибрали, бо тут було взагалі все в каміннях, тут був жах. Ось ця квартира – це наші сусіди, всі 4 людини, всі загинули. А це квартира моєї мами. Звісно, ми тут не прибирали, ми нічого не можемо зробити. Я не можу не закласти не прибрати мусор, бо ніхто не дав актів ніяких. Чи можу я це робити, чи хто це взагалі буде робити. Якщо тут ще каміння, якось можна руками розібрати, то в спальні плиту я розібрати не зможу. Нічим ми не зможемо її розібрати. Тож ми зібралися і написали колективне звернення на міського голову з проханням роз'яснити нам, що далі, і які наші взагалі кроки повинні бути. Бо я питала, можу я це порозбирати це все? Мені кажуть, ні, не можна поки інженер не складе акт. І оце зима на порозі, а у нас немає стіни і просто вихід на вулицю. То мені хоча б законсервувати квартиру. Вона самостійна, вона хоч їй 71 год, вона постійно жила окремо. Вона не хоче жити ні зі мною, ні з братом, бо вона хоче жити самостійно. Вона така людина, дуже активна. І їй зараз дуже важко. Вона живе зараз у брата, бо у брата свій дім і, звісно, коляску інвалідну набагато краще там рухати по дому. Бо я живу на 5-му поверсі. Її туди просто навіть неможливо уявити, як туди її затягнути. Ніхто не може відповісти ні на одне питання. Тому ми написали письмове звернення з надією, що нам хоч щось напишуть, буде якась відповідь.
пока их дневного заключения не будет, никто ничего не скажет. Каким путем идти? То ли разрушить, то ли построить. Когда посчитают, сколько построить, надо это или не надо. Жовтня ми були вдома всією сім'єю, дружина, малий, собака. Ми спали спокійно достатньо. Прокинулись від того, що почули гучний вибух. Дуже близько. Як потім ми вже зрозуміли, то був будинок на проспекті Соборному. Я від нього прокинувся точніше. Дружина не спала, дружина кормила малого. Малий був у неї на руках якраз в той час. Вона була в коридорі, і вона проходила якраз через коридор в момент першого прильоту. Злітаючи з кроваті, я зрозумів, що дуже близько, дуже поряд, і я розумів, що це десь прямо ось тут. Це зрозуміло дуже сильно, тому що вибухова хвиля серйозна була. Збігаючи з кроваті, схватив собаку, він злякався також. Дружині крикнув, щоб вона забігла в ванну, в туалет. Вони забігли перші, мене з собакою так, занесло хвилею трохи в туалет, тому що другий прильот якраз стався вже в наш будинок. Квартира насправді вціліла практично на 100%. Тобто нема сказати, що там хаос. Там вилетіло все, всі вікна, всі шухляди повиривало, шкафчики, все, що могло, все, що було скляне або крихке, ламке, воно зламалось. Да. В туалеті там чи гіпсокартон, чи плитка, вона відділилась, трохи провисло десь щось, але в цілому залишилось ціле. Єдине, що вікна достатньо серйозно, тобто якщо б малий був біля вікна, він, скоріше за все, якимось би чином постраждав. В перший день зранку, коли посвітало, мені було чітко видно місце входу ракети. Вона зупинилася якраз біля моїх входних дверей. Тобто якось нам дуже пощастило, то реально другий день народження, 100%. Скоріше за все, я був перший, хто зателефонував кудись в МЧС або щось, того, що вони не знали про те, що є такий будинок і є ситуація. Ми самі спочатку не зрозуміли, що це наш будинок. Ми зачекали в туалеті, я вийшов, що встиг натягнути, взяв вогнегасник і хотів вийти через двері. Двері заблоковані. Двері відчинити я не зміг. Я ще таки теж спробував трошки прикластись до неї, до тої двері, плечем декілька разів, моцно думаю, що таке, не зрозумів спочатку. І сходу ж я йду через залу, виходжу на балкон, дивлюсь і, слів не було в той час. Близько 5:30 ранку перший МНСник заліз до нас через балкон в квартиру. Хотів вийти також в під'їзд. Він зайшов, і я запитав у нього, кажу, там срака? Він каже, там велика срака. Це прильот там був о 5:08, а ми вийшли близько 10-ї години ранку тільки з квартири. Ми виходили з цього будинку останні і виходили через вікно. Ось це на другому поверсі балкон квартири, в якій ми жили. В ньому вилетіли також вікна трохи. Але спускались ми не вийшли в під'їзд, тому що під'їзду фактично прольоту не залишили взагалі. Вони все попадало, двері вхідні в квартиру не відкриваються і не відкривались. Нас точно знаю, що троє, в кого точно ще один день народження, 3 квартири. 2 чоловіків з різних квартир знаходились якраз в тій кімнаті, яка фактично залишилась ціла. Тобто в них не залишилось взагалі нічого з квартири, а залишились по одній кімнаті, в якій вони і знаходились, і фактично вони також вийшли цілі. Але більше нічого не залишилось. Реально, через місяць можу сказати, що не дивлячись на те, що це було зйомне житло, це, мабуть, взагалі було найкраще місце, в якому ми фактично сім'єю жили за все життя, мабуть. Ми почали
спробувати шукати вже з самого ранку, хто вижив, хто вцілів. І поряд з мікрою стояла тут ще Славута. Людей, на жаль, їх знайшли під завалами, мабуть, на наступний день уже. Дружину, чоловіка, собаку наче знайшли також. І дуже шкода, чесно, бо ти розумієш, що того ніхто не очікував, не було такого. Ми взагалі тут жили з тією думкою, що це фортеця і в центр міста, щоб що, тут нема взагалі нічого. І я особисто не очікував жодного прильоту, особливо там по будинку, в якому ти живеш. І вони також, ніхто цього не очікував. Друзі, якщо ви маєте інформацію про запоріжців, які загинули від російської агресії, відправляйте її на платформу «Пам'яті Меморіал». Команда проєкту збирає дані про українців, які загинули під час цієї війни, для того, щоб закарбувати пам'ять про них та для того, щоб вони були не просто цифрами у статистиці. Команда проєкту створила онлайн-анкету, яку заповнюють рідні та друзі загиблих. На основі відповідей журналісти створюють історії, дизайн та розміщують їх на сайті та в соцмережах. Всі жертви російської агресії мають свої обличчя, долі та історії. Давайте, будь ласка, про них не забувати. Посилання на платформу я залишу в описі під цим відео. Саме цей будинок на Застафонській облетів шпальти всіх закордонних ЗМІ. 9 жовтня, близько 2 години ночі, окупанти випустили 16 ракет по Запоріжжю з тимчасово окупованих Мелітополя та Бердянська. Під час того масованого ракетного обстрілу Запоріжжя окупанти випустили 10 ракет С-300, 2 керовані ракети Х-59 та 4 авіаційні ракети Х-22. Одна з них і знищила цілий під'їзд цього будинку. В Дніпровському районі було пошкоджено більше 70 будівель. Це і багатоповерхівки, і приватні будинки. І в цьому під'їзді на Застафонській 8 лягли спати та не прокинулися 12 запоріжців. Ще 4 загинули від іншої ракети у приватному секторі. Это была обычная ночь, где-то были прилеты, но мы услышали это очень ярко для своего отдаленного от линии фронта района, чуть-чуть раньше, чем 2 часа, потому как взрывы были мощные и сотрясались стекла в окнах. Уже кто-то проснулся. Большинство людей вышло на балкон посмотреть, где же это, далеко. И мы были одними из них. Супруга вышла посмотреть, я уж вышел за ней, думаю, чего она не спит. Я решил уйти с балкона назад в спальную, и тут произошел этот очень мощный, очень сильный и трагический взрыв. Как мы выползали с балкона или выходили, помнится сложно. Ничего нету, ничего не понятно, все горит, шумит, стекла на полу, окон нету. То есть понять, как я зашел в комнату, я не смог, я просто зашел. А уже потом я понял, что дверь лежала на полу, и я просто по ней пошел. А потом уже было понимание, что нужно понять, где это произошло. И выглянув с балкона, мы поняли, что это 3-й, 4-й подъезд, соседний 10-й дом. А мы проживаем в 1-м. Это несколько далеко от нас, но досталось тоже очень сильно. После звонка родственников мы поняли, что одного подъезда уже нету. Людей было очень много. Очень много. Все соседние дома, они выскакивали на улицу помогать. Жильцы 3-х, 4-х, кто смог выскочить, выскочил и готов был помогать. И когда мы уже уходили с подъезда, было точно такое же понимание, что это огромная беда, трагедия.
На утро уже были готовы волонтеры. Их просили помогать в организации питания, постелей, медикаментов здесь непосредственно возле дома в эпицентре трагедии. И на утро уже было несколько палаток с питанием, были уже скорые, то есть оказывали помощь. Вот это вот дежурство круглосуточное продолжалось, наверное, на протяжении 5 дней как минимум. Конечно, прошел месяц, дом выглядит совсем по-другому. Это как человек, попавший в аварию на месте аварии и на больничной койке. Он уже чистенький, подлеченный, в красивом состоянии, да, но это вот та кардинальная разница, когда ночью все горит, машины горят, взрываются, дом рушится по чуть-чуть, вокруг стоит крик, ор, все горит. Ви знали людей, які опинилися під завалами? Да, кого-то знал, кого-то близко, кого-то совсем не близко, но визуально мы достаточно долго прожили в этом доме. И когда общались на улице, когда смотрели фотографии людей, которых ищут, когда просили перечислить, кто мог жить в этих квартирах, тогда голова уже начинает работать по-другому. Люди коллективно вспоминают. А помните, вот визуально, вот фамилия, начинаешь четко осознавать, кто был, мог быть в этот момент, кто давно уже уехал, кого давно не видели. Вот так вот предположительно собиралась информация о том, кого можно было бы там найти и можно ли там кого-то найти. Да, вот он самый красивый 8-й этаж, балкон, который наиболее уцелевший. Крутишься всю ночь, спится, не спится, какие-то шорохи, машина в яму ударилась, там все, то есть это воспринимается как прилеты, и при следующих громких звуках ты уже стоишь в коридоре в трусах, в носках, короче, и думаешь, заскочить ли за телефоном или не заскочить, короче. То желание выйти, посмотреть, где бы это могло происходить, отсутствует напрочь. Пойдемте. По чистому, убранному подъезду. В течение первого часа после взрыва даже был свет. Был свет, работал лифт, и кто-то успел уехать, так же, как моя супруга отвезла ребенка. То есть они еще спускались на лифте. А кто-то остался дома и до утра, без света, но в своей квартире. Через 2 недели-то люди собрались, все просто загребли, вынесли, потому что есть понимание, что мы сюда хотим вернуться. Наша дверь стала коромыслом, вот такая вот. А вот оно, наше чудо-окно. Как-то вот так вот, только так мы можем открываться. Лишь бы оно как-то стояло, А здесь мы спали, дверь была закрыта, и как-то вот она открылась. Пополам. А этот балкон остался целый. Вокруг нету, а он остался. Він тепер тільки так відчиняється? Да, это новая технология. Здесь осталось одно стекло целое, внешнее разбилось. Все, что нажито непосильным трудом, как говорят. Розкажіть нам, будь ласка, про стан цього будинку наразі та які в нього є перспективи. Знаходиться він наразі офіційно в аварійному стані або ні? Так, дивіться, все ще йде в документах, як такого немає. Ну, конкретно, щоб я вам сказав, дивіться, от підтверджено. Такого немає, але все є предварительні якісь уже розробки. Тобто, перший, другий прийнято до життя, що можуть люди проживати після косметичного ремонту. Тобто, город зробив, перше це забили вікна, щоб менше було розрушень, там зробили двері. Ми вже за свої гроші поставили замки, тобто вже під'їзди в нас почистили, все привели до ладу. То вже промита каналізація, зроблена холодна вода, але не подається до квартир. Пустимо після того, як зробимо опалення. Опалення вже проведено, концерн вже зробив обхідну, провів, підключився, вже зроблена рамка. І в ближайшому будущому вже поставлять нам лічильник тепловий і можемо запускати опалення. Ну, опалення запустимо, як почнеться остеклінення нашого будинку, першого, другого під'їздів. Через депутата Білого заказали вікна на під'їзні,
Поквартирно працює фонд «Карітас», допомагає. Ну, є нюанси в тому, що не всі квартири охоплює. Треба допомогти городом. Наразі хтось живе в будинку? Наразі ніхто не живе. Воно все вроді як є, та ж вода, теж освітлення, але воно не підключено для того, щоб не було якихось у людей непоняток, що чому мені насчитали, я не живу. Тобто ми не включаємо, якщо вже прийде опалення, прийдуть люди, тоді будемо вже вмикати і все буде працювати. По 3-му та 4-му під'їзду, 3-й консервуємо, закладуємо на ремонт, на перебудову. Вже в слідуючому році, з весни, це вже є таке в планах департаменту ЖКХ. Я думаю, що це вже піде. 4-й, звісно, ожидає трошки хужа участь за того, що в нього нарушені як стіни, так і фундаментна частина. Ну, я думаю, що з 4-м теж під'їздом буде питання вирішено. Зараз працює на місці «Кобра». Що вони роблять? «Кобра», значить, кожного дня робить аналіз будинку, там конкретно під'їзду 3-4, вони ходять, там у них є свої мітки, і вони по цим міткам дивляться, живе під'їзд там своїм життям чи ні. Тобто здвіження є, плит чи нема, і вони тоді дають добро на підйом, на там якісь речі забрати. – 10 жовтня запоріжці знову здригнулися о 2-й годині ночі. 7 ракет С-300. Одна з них влучила в будинок на вулиці Незалежної України. І так на тілі міста з'явився ще один шрам. 8 людей загинуло, 8 отримало поранення. Ми прокинулись знов від вибухів і швидко побіжали до ванної кімнати. Це вже була як традиція, тому що останнім часом ми не нехтували сигналами. І, в принципі, дякувати Богу, що цього часу того разу ми теж побігли в ванну кімнату. Перші 2 вибухи були дуже гучні, але ми сподівалися, що зараз це закінчиться. І потім сталася якась неймовірна тиша. Я не знаю, як це пояснити, але було дуже тихо, навіть страшно, як тихо. І потім у 1:56, я навіть пам'ятаю цей час, був дуже тупий вибух. І було враження, ніби дім як зрушив з місця, тобто аж стіни затремтіли. Ми не зрозуміли взагалі, що сталося. Ми подумали, напевно, дуже-дуже близько, і потім погасло світло. Було нереально страшно виходити з ванної, але ми написали нашим знайомим, вони живуть прямо напроти наших вікон. Ми написали, там, все добре, мені здається, дуже поруч було, може вам потрібна якась допомога. А вони відповіли, що ні, це прилетіло у ваш будинок. Ми були просто в шоці, ми не могли повірити. Але потім мій хлопець, він вийшов з ванної кімнати, він сказав, щоб я з кішкою сиділа у ванній, а він пішов подивитися, що трапилось. Він відкрив двері, щоб подивитися, що там назовні, тому що дуже сильно пахло димом. Ми не змогли відчинити двері. Вона була завалена. Дякувати Богу, що був сусід поруч, і вони разом змогли як розшатати ці 2 двері, і двері сусідки, вона просто впала на лісничну клітину. Мій хлопець почав кричати мені, що треба збиратися, що треба брати тільки найважливіші речі і тікати з дому. Я не знаю, що зі мною трапилося, але я була як у якомусь ступорі, і я просто почала збирати свою косметичку. Я не забула ні один крем. Я нічого не забула зі своєї косметички, зубну щітку, пасту. І він на мене кричить, мов, під нами горить квартира. Може таке бути, що ми не зможемо вийти. А я збираю косметичку. Не знаю, що це. Ось, ми зібрали речі і почали виходити з квартири. Це було дуже складно, тому що нічого не було видно. Взагалі був сильний дим. Так сильно воняло, що ми майже не могли дихати. Дякувати, рятувальна служба, вона дуже швидко приїхала. Буквально через 5 хвилин вони вже були тут, і ми виходимо, і дуже світло фари. Один рятувальник, він йшов мені назустріч, і він питав, чи всі вийшли. Я сказала так. Дуже добре, що я його зустріла, і наша двері залишилася на місці, тому що вони б могли її
вскрити, щоб подивитися, чи всі вийшли. А в нас третій поверх, і он там, де кондиціонер висить, ото мої вікна. А ось то, якщо не помиляюсь, маленька кухня у сусідки. Ось. Вона, на жаль, була у спальні своїй, і спальня, там було пряме попадання. Я пам'ятаю, що коли ми вийшли, було дуже багато рятувальників. Десь 3 чи 4 машини, дуже багато поліції. Вони намагалися загасити полум'я. Ось, і далі я нічого не пам'ятаю. Пам'ятаю, що приїхав мій батько, він нас забрав, і ми поїхали ночувати до бабусі. І далі я нічого не пам'ятаю. Зараз ми вже тут не живемо. Ми чекаємо можливості сюди знов повернутися, але зараз я хочу показати, де ми були у цю ніч. Я зараз покажу вам квартиру сусідки. На жаль, вона загинула, вона дуже часто залишалась на дачі. І, на жаль, у неділю вона поверталася, щоб у понеділок піти на роботу. Усі ці двері, вони були десь тут, їх знов приварили. На цій квартирі сталася пожежа одразу. І ось це мій поверх. Ця квартира сусідки, вона дуже сильно постраждала. Там взагалі немає нічого вцілілого, лише декілька стін. Тут жили ми. Дуже пощастило, що ця квартира майже не ушкоджена. У нас вчора було генеральне прибирання, викликали навіть якусь службу, і вони всі під'їзди мили. Ось, і зараз вже тут можна хоч щось робити. Навіть деякі люди почали тут жити. Ось, наприклад, наші сусіди, вони вже заїхали сюди. Ось, але, на жаль, тут дуже холодно, холодніше, ніж на вулиці, тому що, на жаль, зараз немає зовсім опалення, і велике питання, чи буде воно, чи ні. В ніч на 10 жовтня я прокинувся від страшенного вибуху. У мене в квартирі, теж, як, мабуть, і всіх, але в мене менше, почали падати картини, вилітати вікна, двері, таке все. І ми з жінкою бігом почали збиратися і тікати в бомбосховище. Поки ми вийшли в бомбосховище, я сюди глянув, а тут таке було жахіття. Зараз це вже якось трошки довели до ладу, будемо так, а те, що було тоді, то це було дуже страшне там. Я дуже хочу подякувати міській і районній владі. Дуже швидко це було якось все згуртовано і організовано. І вже десь на 4 годину ранку тут вже були машини, скора, пожежні. ДСНСники вже розбирали завали, там, рятували людей, хто міг, кого знімали вишкою, там, з 4-го поверха жінку в такому віці теж зняли, вона залишилась жива. Всіх відвозили одразу до лікарень, тут розвернули пункт там, обігріву і гарячої їжі. І зараз, повертаючись назад, я розумію, що спрацьовано було як-то відмінно. Як довго розбирали завали? Такий основний розбор цього завалу десь такий був 3 дні. 3 дні – це, як то кажуть, і вдень, і вночі хлопці робили, і світили цими прожекторами, розбирали, не зупинялися. А так, якщо будемо казати, то тільки закінчили вже ця організація «Кобра», ось вчора. Усилили ці, де були плити, перекриття, і, як кажуть, до вчора, це ще до 12 числа все ще було потрохи. Чи проживають зараз люди в цьому будинку? В якому він стані, чи є комунікації? Проживають. Ми, як ОСББ, ми на 2-й день, на 4-й день відновили подачу води сюди, в 1-й під'їзд. І в 3-й, 4-й відновили воду. Потім завдяки бригаді «Пелюсток», нам дуже хочу їх теж відзначити, ці волонтерські команді, вони нам допомогли купити кабель. Самі їздили, самі купили. Ми давали тільки, як то кажуть, побажання, що нам треба, і все. Ми після цього кинулись до Врем'янку і дали світ в 4-й, і частину 3-го під'їзду. Опалення в нас з 5-го до 10-го навіть є і на
сьогоднішній день. Сюди зараз ми робимо вже третій день, питаємось дати опалення на 4-й під'їзд. От зараз ми сьогодні теж в 10 ранку питалися дати, але знову в нас було неприємність з водою. Якщо тільки подамо опалення в 4-й під'їзд, частину 3-го, будемо майструвати перекриття, не перекриття, а зробимо металеву конструкцію, в ній закладемо трубу і будемо питатися дати опалення на 1-й під'їзд. Чи є якесь офіційне заключення, в якому стані зараз знаходиться будинок, чи підлягає він реставрації, відновленню? Якщо на словах, він підлягає, а заключення буде на цьому тижні, з понеділка десь. Мені пообіцяли, що мені його дадуть. Висновки комісії. А так всі кажуть, що його можна відновити і можна далі проживати, жити. В ближайшій перспективі ми його будемо відновлювати. Дивіться, бачите, вже вікна встановлюють, бачите, там вікно стоїть, там вікно стоїть. Я навіть вже теж планую вікно поставити. Також ми повністю відновили дах. Завдяки районній адміністрації і міській адміністрації був виділений нам шифер в розмірі 100 листів. Ми своїми силами його повністю все зашили. Тобто зараз навіть, я вам скажу, що дах у нас кращий, ніж був до цього, до війни. Багато людей поїхало з цього будинку, з цього району після прильоту? Багато, дуже багато. Будемо казати, якщо взяти в відсотках, то зараз десь тут знаходиться відсотків 10 мешканців. Тому що де нема опалення, де нема ще газу. В середу до нас тільки приїдуть фахівці, які будуть прочищати вентиляційні канали. Після цього нам дадуть висновок. На основанні цього висновка газова служба буде питатися відновити газопостачання. Ми навіть в вихідні дні ми не складаємо руки, ви бачите, ми працюємо. Я казав, що ми навіть сьогодні змушені були дати опалення, але не вийшло, воно все одно вийде. І також ми позакривали вже всі двері своїми силами, позакручували на саморези, щоб вже звідти сюди ніхто не вийшов, як то кажуть, і не впав, щоб не було горя. Тобто ми працюємо, я кажу, якщо будеш працювати, то в тебе, я думаю, все вийде і все вийде. Ми волонтерський центр «Полюсток 2.0». З другого дня ми згуртувалися і приїхали на цю локацію. Спочатку хотіли дізнатися, що насамперед людям потрібно, бо в нас і були продуктові набори, в нас були постіль, ковдри, рушники, гігієна. Хлопці хотіли допомагати, тому що тут, як бачите, всі вікна вилетіли, тут другого під'їзду взагалі немає. Всі люди були десь тут на локації, вони були розгублені, їм потрібно було хоча б з кимось просто поспілкуватися, тому що була така ситуація, що вони навіть не пам'ятали, якої в них дата народження. От такі вони були розгублені. Ми спочатку приїхали, вияснили, знайшли Володимира. Він написав деякі будматеріали, які були потрібні, що їм потрібно було з самого початку. Ми поїхали, все це взяли. На другий день ми вже привезли ще продуктові набори, попросили, щоб була черга, щоб люди підходили, і ми їх записували, видавали їм продуктові набори і записували, що ще їм потрібно. Чи є наразі інформація або цифра щодо кількості руйнувань та втрат бюджету, яке зазнало Запоріжжя внаслідок російської агресії? Зразу після того, як були у нас перші прильоти, ми зразу розробили такий алгоритм для міської ради, що всі пошкодження, які отримали житлові будинки або там інфраструктури, повинні заноситися в реєстр, тому що ми терміново працюємо, терміново надаємо допомогу. Тобто це ремонт покрівлі або там, якщо там шибки повибивало, то це все служби роблять.
роблять. Тому нам потрібно звітувати з міжнародними партнерами перед міською радою. Тому ми одразу вносимо всі ці ушкодження в окремий реєстр. Що стосується житлових будинків, то інтенсивність руйнування їх почалася саме з жовтня. Да? І ми всі розуміємо, що Росія – це країна-агресор, тому що як в жовтні почалося, і вони саме руйнують цивільну інфраструктуру. І внаслідок прильотів постраждало більше 220 житлових будинків. Це від вибухової волни або там від уламків. Дахи, вікна, там, двері. А от вже зруйновано було 8 будинків багатоповерхових. Зараз дивимося, як їх правильно будемо робити з ними. Да? Або це будемо їх ремонтувати, або будемо зносити і будувати нові будинки. Це все залежить від того, як нам дасть заключення інститут. Науково-дослідний будівельний інститут. Чи є хоч одне заключення по одному з будинків? Ще ні одного заключення немає, але є попередні висновки. От є попередній висновок по Кияшка 22. Цей будинок можна буде відновлювати. Тому на сьогоднішній день ми поновлюємо тимчасовий дах, і входимо в розробку проєктно-кошторисної документації. Як тільки після проєктно-кошторисної документації ми будемо розуміти, яка буде коштів, скільки це буде стоїти і за який рахунок ми будемо планувати це відновлювати, то обов'язково почнемо ці роботи робити. Тому я так вважаю, що і всі будинки, які були зруйновані, в такому ж алгоритмі будуть відновлюватися. Попередні є висновки по Зистафонській 8. Зараз питання стоїть, зможемо ми взагалі його реанімувати. Оце таке. Всі інші підлягають відновленню. Ну і ми самі хочемо відновити, тому що є будинки, які відносяться до пам'ятки архітектури нашого міста і є такими знаковими. Бажання є, чекаємо висновки комісії, і тоді почнемо. І я вважаю, що нам потрібно буде зробити місцеву програму відновлення Запоріжжя. І вже в ці всі будинки, які були зруйновані, цю програму внести, проголосувати в міської ради, прийняти на виконкомі і починати відновлювати. Коли можна розраховувати або на прийняття цього бюджету, рішення міськвиконкому і так далі, коли вже запоріжці, власники квартир отримають якісь конкретні рішення, документи від вас, і що їм робити наразі? Наразі вони повинні, по-перше, разом з головами районних адміністрацій вести співпрацю. По-друге, районні адміністрації виходять комісіонно, дивляться щодо пошкоджень практично в кожній квартирі, якщо там є такий доступ, і все фіксують. Самі мешканці повинні звернутися в правоохоронні органи поліції, написати заяву, що внаслідок такого-то числа, внаслідок ракетного обстрілу, моє житлове приміщення там зазнало руйнування, і що там було, щоб хоча б зрозуміти, яка сума компенсації буде. Це потрібно зробити. Все інше йде. З першого дня, як тільки там случилось таке лихо, зразу і районні адміністрації, і місцева влада працюють для того, щоб подолати ці проблеми, які виникли. На сьогоднішній день питання тільки в часі, тому що висновок експертний, який дає науково-дослідничий інститут, має якісь терміни, і ми не можемо там пришвидшити це. А тільки після того, як нам дадуть це заключення, ми можемо робити висновок. Або ми приймаємо рішення щодо відновлення, і тоді входимо в проєктні роботи, або взагалі ми розуміємо, що цей будинок не підлежить відновленню, тому ми приймаємо рішення, що його або руйнування, і тоді в такому випадку ми повинні розуміти, де ми будемо будувати новий будинок, щоб людей там розміщати. Тому ще раз хочу сказати, що люди не залишаться без житла. Обов'язково житло буде відновлено або за рахунок бюджетних коштів, тобто держави, або за рахунок місцевого бюджету. За словами Олександра Староха, більша половина запоріжців покинула місто після тих страшних подій жовтня. Частина поїхала до найближчих сел, а частина покинула регіон. А звички людей, які залишилися в місті, змінилися. Тепер
темрява та ніч відчуваються по-іншому. Як змінилися якраз ці звички? Давайте подивимось і підемо в гості до нашого головного редактора «Медіа Як ти там» Костя Андрієва. Привіт. О, привіт. Як ти там? Добре, вже краще. Проходьте. Ходімо. Ну, проходь нам сюди. Ой, мені подобається, до речі, ця кімната. Як бачиш, тут зараз і офіс «Як ти там», де ми пишемо свої подкасти з командою, а також місце, де я ночую, тому що це нижній поверх. Тут відносно набагато безпечніше, ніж вдома, тому що я живу на 8-му поверсі. Ну і отут, на цьому місці, в оточенні цих папок, усілякої канцелярії, я кожну ніч і проводжу, ночую тут, в укритті. Вдома зазвичай я дробляю свою роботу, намагаюся вже тут не працювати. Приходжу, просто розкладаю матрас, стелюся. Не знаю, звідки у нас мат, але десь він завжди був багато років. От нарешті він став у нагоді, м'яко і відносно зручно. У таких екстремальних умовах похідних супер норм. І подушка. Ну, якось так. Доволі реально екстремально, але ок, тому що набагато безпечніше. А ти одразу почав ходити в укриття? Ні, мабуть, от лише після жовтневих обстрілів у Запоріжжі ми з мамою разом зрозуміли, що треба ходити у безпечне місце. Але от поступово зараз, я думаю, що ми вже від якоїсь там своєї родинної стадії шоку вже відійшли і поступово звикаємо до цього життя. В укриття ходжу. Перші дні взагалі було з собакою, з кішкою. Тут був цілий звіринець, зоопарк, як ми жартували. Всім було супер незручно, некомфортно, тому що, і собака дуже любить дім, і кішка так особливо взагалі домашня. Але там декілька ночей всі звикли, і ми звикли. Для мене взагалі ця думка про поїхати в Запоріжжя поки що доволі страшною виглядає. Я не планую евакуюватися там до останнього, до якихось критичних моментів, тому поки звикаємо до якоїсь нової реальності. Ну нічого, я сподіваюся, що це тимчасово, насправді. Всі сподіваються, так. Да, і ми незабаром будемо всі спати в наших ліжечках. Ой, дай Боже, і все це буде як якийсь сон страшний, який поступово кудись відійде. Так і є. Як і всі міста України, з приходом вечора Запоріжжя окутує темрява, а вулицями лунає повітряна тривога. Після зйомок цього фільму окупанти випустили в бік міста ще десятки ракет С-300 та дронів-шахідів. Але місто стоїть, тримається та готове оборонятися. Діліться з нами своїми відчуттями щодо життя у прифронтовому Запоріжжі в коментарях під цим відео. Розкажіть нам, як ви там, і будемо підтримувати один одного. Слава Україні!